Це майданчик для стріт-воркауту на Муромському в'їзді. Один із багатьох у Харкові. В прокуратурі стверджують, підрядник зробив їх неякісно. А з бюджету за ці роботи переплатили понад 2 мільйони гривень. 211 місць для занять стріт-воркаутом. Саме стільки майданчиків за останні 5 років встановила приватна фірма «Радь» на замовлення КП «Харківський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Загальна сума контракту більше 29 мільйонів гривень. У прокуратурі кажуть, за ці послуги переплатили понад 2 мільйони гривень. У Харківському антикорупційному центрі пояснюють, вартість кожного майданчика завищена щонайменше на третину. Загальна вартість однієї майданчику в 2019 році, універсальна ціна одна, була 165 тисяч гривень на влаштування такого майданчику для воркауту. В 2018-му 143 тисячі гривень. За оцінками експертів, такий майданчик навіть на зараз, на сьогоднішній день, коштує з улаштуванням, з повністю встановленням не більше 100 тисяч гривень. Експерти вже перевірили 13 майданчиків. На 4 із них констатували неякісне виконання робіт. Мовляв, замість бетону фундамент зробили із цементом піщаної суміші. Оце може призвести, що коли людина буде займатися, наприклад, якимось силовим видом на якомусь, ну, такому вуличному тренажері, то він може або, ну, повністю зламатися, або нахилитися, або, ну, просто може виникнути небезпечна ситуація для тієї людини, яка займається. У Московському райсуді відбулося засідання, на якому прокуратура вимагала відправити директора приватної фірми «Радь» Антона Константинова під варту на 2 місяці із заставою у 2 мільйони гривень. На даний час проводиться ще 30 інспекторів, вони ще не є завершені ще під цим епізодом. Тому основне виноваження вважає, що саме на них може впливати експертів Константинов. Сам Константинов каже, що переховуватися від слідства не буде. Запевняє, на ньому тримається його підприємство, а також він є гарантом по декільком кредитним договорам. Ні таких ні намірень, ні вміння навіть цього робити. Тому що я звичайний будівельник. Строю об'єкту, у мене хороші рекомендації. Особисто коментувати ситуацію підозрюваний відмовився. В антикорупційному центрі кажуть, що у цій справі свій інтерес може мати і комунальне підприємство-замовник. Якщо він приймає роботи з такою вартістю, з такою якістю, і підписують акт виконаних робіт, то, на нашу думку, це, звісно, погоджено з замовником. У комунальному підприємстві «Спорт для всіх» на наш дзвінок відповіли, людина, яка могла б прокоментувати ситуацію, немає на місці. Додамо, що зараз Антон Константинов проходить у якості підозрюваного по ще одній справі. Вона стосується розкрадання коштів під час капітального ремонту в обласному клінічно-шкірно-венерологічному диспансері номер 1. Антон Милановський, Євген Шинкаренко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».